Рада дуже за те, що прийшли студенти в такий час дистанційного сприйняття, то спілкування з ними, їх думка дуже важлива, тому що це наше майбутнє, це те, що завдяки кому ми подальшому буде прогрес в нашій країні. Я вважаю, що суспільство вже готове до цього. І цьому є вже значні передумови, поступове законодавство вдосконалення, що сьогодні було вказано, поступовий перехід, який вже готувався, але був, скажімо так, не дуже активний в часи до початку активної такої фази війни в Україні. І я сподіваюся на те, що після перемоги то наша країна вийде в одну таку низку з іншими країнами щодо циркулярної економіки, з такими відомими, як розвинуті країни, Німеччина, Швеція та інші, Великобританія та інші країни Євросоюзу. Ми приморське місто і маємо розвиватися, розвивати всі різні галузі, пов'язані з морем, то це має бути це перспектива. Провідний туризм в Одесі буде завжди, тому що в нас величезна можливість для цього. В нас є заклади відпочинку, де можна оздоровлюватися з різними хворобами. В нас є узбережжя, в нас є багато перспектив. І на сьогоднішній момент я зробила, ну це окрема стаття виступу, зробила розрахунки відсоток, скільки населення іноземці приїдуть до нас після перемоги. І це близько мільйона людей, це ті люди, які мешкають в країнах, що допомагають на сьогоднішній день Україні. Ми робили виборку тільки молодь, яка більш активна. А якщо захочуть приїхати не тільки молодь, то це буде ще більше.